Українська тенісистка Людмила Кіченок виграла мікст-турнір Вімблдону. Це перша перемога представниці України на Вімблдоні. У фіналі тенісистка завдала поразки бельгійсько-китайському тандему Йорану Флігену та Їфан Сюй. Далі в ефірі сюжет наших колег «Суспільне спорт». Дивимося. Національні рекорди, особисті досягнення та довгоочікувані перемоги. Таким запам'ятається нам цьогорічний Вімблдон. Такого ще не було в історії виступів України на одному з найпрестижніших тенісних турнірів. Ми мали 4 представниць у другому колі і 3 представниць у третьому колі одиночного розряду серед жінок. Щоб встановити ці національні рекорди, наші дівчата боролися за кожен м'яч. Марта Костюк вперше у кар'єрі обіграла тенісистку з топ-10 рейтингу – гречанку Марію Саккарі. А Леся Цуренко провела найдовший тайбрейк в історії жіночого розряду на гренслемі. В 1/16 турніру українка виграла тайбрейк 3-го сету проти румунки Анни Богдан з рахунком 20-18. Шалена розв'язка матчу тривала аж 35 хвилин. Та найдовше в одиночному розряді з наших затрималася Еліна Світоліна. Колишня третя ракетка світу 9 місяців тому народила донечку. У квітні цього року повернулася до змагань і змогла пробитися аж до півфіналу. Новоспечена мама сама від себе такого не очікувала, повторюючи ці слова щоразу після перемог. Зупинити її змогла лише представниця Чехії Маркета Вондроушева, яка у підсумку і стала чемпіонкою серед жінок. Вихід Світоліної до стадії 1/2 Вимблдону повернув тенісистці статус першої ракетки України і підняв на 27 місце рейтингу WTA. Втім, справжній тріумф на нас чекав у парному мікс-турнірі. Людмила Кіченок разом з хорватом Матепавічем стали чемпіонами Вимблдону. Для України це лише другий в історії титул «Гренслем». Це приголомшливе почуття бути чемпіонкою Вімблдону у міксті. Мені дуже сподобалося грати з Мате. Він чудовий гравець. Ці 10 днів стали для мене незабутнім періодом, яким я просто насолоджувалась. Заключний гренслем сезону US Open стартує 28 серпня. Чи зіграють і там неоспечені чемпіони разом Людмила Кіченок і Мате Павіч? Питання поки відкрите. Людмила Кіченок, чемпіонка Вімблдону у мікст-турнірі, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Людмило, вітаємо вас в ефірі і вітаємо з перемогою на Вімблдоні. Доброго дня, вітаємо. Пані Людмило, а розкажіть, чи очікували на такий результат? Які емоції пережили після цієї перемоги? Ну, емоції були приголомшливі. Я була дуже вражена. Ще досі не можу якось, мабуть, відчути це і дуже було, коли я казала свою промову після перемоги, стадіон аплодував мені хвилину, і це я була дуже вражена і ще досі, мабуть, вражена перемогою. Ви сказали, щойно у сюжеті ми чули коментар, що дуже сподобалось вам виступати у парі саме із хорватським тенісистом Павічем. Як взагалі відбувається формування пар у парному розряді і яку роль у цій перемозі ви своєму партнеру віддаєте? Ну, так склалося, що з Мати я грала завдяки нашому спільному фізіотерапевту. Коли я до нього їздила в квітні, і він мені каже, ну давай, може, зателефонуємо Мате, там, будеш з ним грати в Вімблдон. Я так посміялася, кажу, ну давай. Він йому зателефонував і запропонував, він каже, ну давай, давай, будемо грати, і ось так. Тобто це так, ми договорюємося з ким хочемо. І за рейтингом ми потрапляємо у турнір, там, у сітку. Як ви вважаєте, наскільки серйозний вклад в цю перемогу саме вашого партнера? Мате, він дуже сильний гравець, він вже має перемоги на турнірах Великого Шолому, 3 в парі, 2 в міксті, але в міксті в нього не було на Вімблдоні перемоги, і це перше теж. І він
У нього така якась спокійна впевненість є, яка мені теж дуже допомагала, і у нас добре виходило. А в чому взагалі специфіка гри в парному розряді? Чим відрізняється гра в парі від одиночної? Мені здається, що в парі ще все якось швидше відбувається. Якщо в одиночному розряді тобі більш фізично треба бігати, розіграші більш тривалі, і це фізично важче, але в парі все швидше, і тобі треба, і гра більш динамічна, треба реагувати, і сітки, ось так. Як щодо саме міксту? В міксті багато залежить від хлопця, але якщо дівчина слабенька, скажімо так, то пара теж не зможе перемогти, бо в тебе є гравець, на якого ти можеш грати, який тобі допоможе, можна так сказати. Яке значення для вас, для вашої кар'єри має перемога саме на Вімблдоні, на такому великому турнірі? Для мене це дуже важливо. Я вважаю, що це найбільша моя перемога поки що, бо це великий шлом. У мене були перемоги в парі, на майстерсах, але це все одно, це великий шлом. Тому для мене це дуже важливо. Пані Людмило, а чи готуєтеся зараз далі до якихось турнірів? Так, я буду готуватися до американської серії, буду стартувати з Вашингтона, там зіграю зі своєю стрічкою, потім буде Канада, Цинциннаті, US Open з Оленою Остапенко, це моя напарниця, з якою я постійно граю. Розкажіть, будь ласка, як взагалі змінилися тренування із початком повномасштабного вторгнення, як загалом війна, повномасштабне вторгнення вплинуло на вас і на ваше спортивне життя? Спочатку було дуже важко, бо коли війна починалася, я була в Києві, я зі своєю родиною їхала машиною, ми виїжджали, бо я розуміла, що мені треба буде якось подорожувати, на турніри літати і тренуватися. Спочатку було важко, але зараз в мене є постійна база, де я тренуюся, куди повертаюся, і так трохи якось налагодила цей процес. Дякуємо, пані Людмила. Дякуємо, що долучились до розмови в нашій студії. Ще раз вітаємо вас із перемогою. Це була Людмила Кичинок, чемпіонка Вімблдону у мікст-турнірі.